Південно-корейські дослідники, схоже, отримали підтвердження можливої шкідливості деяких електронних випаровувачів для куріння, так званих вейпів. У рідині для таких пристроїв дослідники виявили ацетат вітаміну Е. Ця сполука може викликати хвороби легенів. Небезпечні елементи виявили у продуктах двох компаній – американської та південно-корейської. Утім, обидва виробники запевнили, що в свої вироби ацетату не додають. Водночас у складі рідини для вейпів не знайшли тетрагідроканабінолу – це головна психоактивна сполука канабісу. Вчені припускають, що саме вона особливо небезпечна для здоров'я людини. Південна Корея – один із лідерів ринку електронних сигарет. Щоправда, зараз, останнім часом, в країні значно популярніші пристрої, які працюють за принципом нагрівання тютюну, а не на основі рідин.